У нас є пряме включення, от буквально за тиждень до виборів, що зараз відбувається на місцях. Зараз ми будемо говорити з учасницею перегонів, це Тетяна Кучер, яка є кандидатом у голови ОТГ міста Українка, Київська область. От скажіть, будь ласка, от з якими проблемами стикаєтесь ви, члени вашої команди, станом на зараз? Доброї ночі всім, вітаю всіх у студії. Хочу всім сказати про те, що які зараз взагалі кричущі порушення, окремі випадки виникають у нас на місцях. В першу чергу я би хотіла розказати про те, що ще до початку передвиборчої агітації кандидатка від провладної партії «Слуга народу» розпочала свою виборчу агітацію. Тобто, як це було? 18 вересня прямо на центральній площі біля міської ради було проведено відповідний мітинг, там, де закликали голосувати за дану кандидатку, а постанова територіальної виборчої комісії про те, що вона є взагалі суб'єктом виборчого процесу, була аж 25 вересня 2020 року. Зрозуміло, що це грубе є порушення відповідної виборчої агітації. Також відповідні маршрутки з вже логотипами даної кандидатки, з закликами щодо вибору саме її, вони курсували містом до того моменту, поки вона не була офіційно визнана кандидаткою від даної партії. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що можна відповідні логотипи, наклейки робити тільки після того, як буде постанова територіальної виборчої комісії і, відповідно, відкрито виборчий фонд. Це один випадок. Другий випадок – це те, що взагалі нами зафіксовано, є офіційні матеріали. Пані Тетяна, ми зрозуміли, якого типу порушення. Скажіть, будь ласка, ви зараз чули нашу дискусію от з приводу 5 питань президента. От яка ваша думка і що кажуть у вашому містечку, в Українці? Ну, я хочу в першу чергу звернути увагу на те, що зараз саме важливе питання – це питання, звісно, у нас забезпечення здоров'я людей, тому що це основа взагалі, яка закладена в Конституції України. Ми ж самі прекрасно розуміємо, що забезпечити такі умови в період коронавірусу дуже взагалі важко. Тим паче у нас зараз обмежено майже усе. У нас рекомендують приходити без дітей, своїми ручками, своїми масками. І при цьому я вважаю, що взагалі, ну тут ще достатньо і так мало місця на відповідних дільницях для того, щоб там ще були додаткові люди. Тобто тут в першу чергу треба дбати про здоров'я населення, оскільки ми знаємо, що у нас зараз введено нові епідеміологічні зони, і вони якраз вже погіршують відповідний стан, який був раніше, тому що у нас, наприклад, була жовта зона ще недощодавно. Пані Тетяна, ми вас почули. Дякуємо за вашу думку.